назва свята походить від слова «пур», що означає «жереб». За допомогою жереба радник царя Аман визначив день, коли слід було винищити євреїв Персії. Чому саме євреїв? А тому, що перед цим зарозумілим чиновником всі за його наказом повинні були ставати на коліна. А біля палацу йому на очі весь час потрапляв Мордехай, родич жінки царя. І не падав на коліна, мовляв, на коліна євреї стають тільки перед Богом. Указ про геноцид Ахашверош підписав з легким серцем, оскільки слово «євреї» йому ні про що не говорило, і він не знав, що його жінка-красуня Естер – єврейка. До речі, цар обіцяв Естер виконати будь-яке її бажання. Кинувшись в ноги царю, вона почала благати його відмінити указ про винищення євреїв. Але царський указ не міг бути скасований, і царю довелося видати ще один. Євреям дозволялося захищати своє життя, майно і забирати в разі перемоги майно тих, хто на них нападав. З тих пір, 2 дні після цієї дати стали днями святкування. В єврейських громадах проводяться театралізовані вистави, карнавальні процесії. Прийнято надсилати знайомим святкові частування. Печуть маленькі трикутні пиріжки з джемом, вони називаються гоменташі або вуха Амана. Хоча до вина в єврейській традиції ставлення стримане, саме про цей день в Талмуді сказано. В Пурім потрібно напитися так, щоб не відрізняти проклять Амана від благословень Мордехая. В канун свята в синагогах читають свиток Естер, і при кожному згадуванні імені Амана стукають у тріскачки. У 2016 році Пурім припадає на 24 березня.